Грав гольф, а ще стрільба з лука. Для нашої країни це незвичні види спорту, але одні з найкращих для реабілітації воїнів. Лук гартує витримку і душевну рівновагу, а ще допомагає покращити фізичну форму. Вікторія Балицька побувала у тирі на тренуванні наших захисників. Ветеран АТО Павло Лучків стрільбою з лука займається вже 5 років. Половина випущених стріл у десятку. 10, 9, 9. Після поранення та контузії у 2015 році Павло мав серйозні проблеми зі здоров'ям, але допоміг спорт. Замикався в собі, так сидів, вгрузився. І навіть більше так на негатив тягнув. А так пішов, попробував себе. Зайшло. Сподобалося. Думаю, блін, це ж так просто, це, ну скільки там треба, розмір багато не треба, лук розтягнув, вистрілив, все, попав, ти чемпіон. А насправді не все так просто. І стабілізує воно психологічно, морально, витримка і якусь нервову систему, воно трохи так добряче лікує. Цієї осені Павло став переможцем на іграх нескорених. Тому що я змагався не з суперниками, а тут про змагання зі самим собою, наскільки ти володієш своїм тілом, своїм психоемоційним станом. Тепер Павло долучає до стрільби з лука ветеранів повномасштабної війни. Боєць 14-ї окремої механізованої бригади Олег Сподін був поранений цьогоріч у лютому. Я побіг на допомогу хлопцям витягувати пораненого побратима. От, і, на жаль, над нами висіла ворожа пташка, яка коригувала мінометний обстріл, і один із снарядів попав по групі. От, там. Декілька загинуло хлопців, і мені прилетіло по коліну. Олег втратив ногу, влітку отримав протез. Стрільбою з лука воїн займається лише кілька тижнів, але це вже стало його улюбленим заняттям. Представляєте, я зараз на реабілітації в Трускавці, кожен день в Львів катаюсь туди-сюди, чисто на тренування приїхати, а реабілітація там. Тож добиратися години три десь на дорогу потрібно, тому що ще й зима, сніг. Руслан Павловський воював на Азовсталі, пережив полон. Торік у вересні бійця обміняли. Каже, стрільба з лука замінила психотерапію. Мені потрібно проходити все время психологів, ну, у мене психічні розлади. А як я почав займатися стрільбою з лука, в мене ця потреба відпала. Я тут, ну, дуже гарно розгружаюсь, соціалізуюсь, чую, як я виліковуюсь. Стрільба з лука – один із найкращих реабілітуючих видів спорту, переконує тренер Костянтин Школьний. Є такі, що взагалі без рук, але все одно можуть стріляти. Тому що є такі стрілки, що стріляють і в ногою тримають лук, і зубами стріляють. Дуже багато є це саме. А головне, що стрільба, вона просто така дуже психологічна, емоційна і психологічно, скажімо, витримки такої потребує. Тому вони на тому дуже зосереджуються, і для них то дуже таке помічне є. Жодних послаблень тренер ветеранам не дає. Помічає найдрібнішу помилку. Плавний дотяг починає. Плавно. Хорошо, зараз дуже гарний вистріл був. Руслан, відкриваєш пальці? Почав пальці відкривати. Звідки в тебе це взялась помилка? Ну, ти ж нормально робив. У лучників і початківців у неділю перші змагання. І це не про нагороди, а про перемогу над собою. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».